Ціни на водопостачання поки не підійматимуть. Нацкомісія з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг скасувала рішення про підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Про це повідомили на своєму офіційному сайті. Зазначимо, кілька днів тому там також оприлюднювали інформацію, що за воду у своїх оселях українцям доведеться платити майже на 30% більше. У Чернівці водоканалі одразу відреагували, повідомили, що офіційних документів про підняття не отримували. І вже сьогодні НКРКП свою постанову скасувала.